Львів приєднався до світової ініціативи «Нуль відходів» і починає розробляти стратегію поводження із побутовим сміттям. Кінцева мета – через 5 років відправляти на вторинну переробку 30% непотребу. Зараз кожен львів'янин залишає після себе 280 кілограмів відходів на рік. Лише 3% від усієї сміттєвої маси йде на переробку. Є градація, яка визначається згідно «Zero Waste». І, власне, ми хочемо кожен з 5 блоків, які це є блок перевикористання, це є блок перетворення в енергію, це є блок захоронення, сортування і попередження, щоб його наповнити дуже конкретними діями, які ми можемо робити на міському рівні. Деякі результати є дуже вражаючі. Наприклад, після того, як місто Масачусетс заборонило викидати органічні рештки, розвинулася ціла низка різних бізнесів, і важливість соціальних ініціатив стала видимою для оточуючих. У міськраді розроблятимуть стратегію спільно з громадськими активістами та з допомогою іноземних експертів. За основу братимуть європейський досвід поводження з відходами, де пріоритетними є зменшення кількості відходів, їх сортування та переробка.